Віктор Пашник – український музикант, бандурист і гітарист. Народився на Івано-Франківщині у селі Кулачківці. Є випускником Стрітівської школи бандуристів, єдиної кобзарської школи в Україні. У складі акустичного тріо «ЗАУ» став переможцем фестивалю «Червона рута-2003». Віктор активно гастролює Україною, країнами СНД та Західної Європи із авторськими піснями. Власник потужного вокалу і безцінних знань про музикальну культуру України. Олексій Андрюхін – музикант з Росії, громадянин Білорусі. На гітарі виконує переважно свої авторські пісні, що стали популярними за останні 2-3 роки. Має славу унікального композитора, чиї пісні містично впливають на слухача. Пише у стилі фолк і бардовської пісні. У Дніпропетровську 1 квітня вперше зіграв з Віктором Пашником сумісний концерт. Всім привіт! Ну, дуже вже 9-й канал, і я, Олеся Гаренко, любимо цікавих людей. На базі цієї любові і народився проєкт «Пані та панове». А у мене сьогодні в гостях одразу двоє панів. Один з них – Олексій Андрюхін, приїхав до нас з Москви, сам громадянин Білорусі. Інший – українець з Івано-Франківщини, Віктор Пашник. Об'єднує хлопців те, що вони музиканти, їхній спільний концерт під назвою «Єдність» уже побачив і почув Дніпропетровськ, а сьогодні маю честь з ними поспілкуватись поближче. Хлопці, ну я, мабуть, перейду все ж таки на російську, я думаю, що Олексія буде удобнее понимать. Название концерта «Единство», да, «Єдність» українську. Я не хочу называть слово «тренд», да, что вот «Єдність» зараз у тренде, это скорее такая философия, что ли, с которой, ну, по моему мнению, должны были мы жить уже давно. Но контекст внутри страны... Ну, еще и живем, кстати, да, более-менее. Ну, смотрите, контекст внутри страны, внутри Украины, единство понятен примерно. А вот в контексте того, что вы украинец, вы гражданин Беларуси, живете в России, угу. Вот в этом контексте единство приобретает какой-то новый смысл, другой, как вы думаете, по вашему мнению? Почему другой? Чего другой? Зміст той самий завжди. Слово, воно те й означає. Ну, який зміст з вашого? Який зміст? Ну, ми друзі. Ми знаходимо легко спільну мову, подорожуючи Україною, не тільки Україною. Можемо робити якісь спільні справи, як в музичному напрямку, так і руками. Можемо якісь вироби з дерева, наприклад, робити. Кстати говоря, точно. Вироби з дерева? Ви щось майструєте? Ну, Льоха, я краснодерівщик. Ух ти. Клас. А чого краснодерівщик? А красна дівиця. Не з красним деревом працюючий, а как бы красиво делающий. Ух ти. Как бы... Здорово. Ну, є таке заблуждення, ну, народ думає, що з красним деревом працює, а краснодерівець. Это в свободное время от музики, ну, или это наоборот? Ну, да. Это еще один талант. Здорово. Конкретно этот концерт, он единственный, да, это не тур. Как получилось, что вы вместе, угу. Почему именно в Днепропетровске решили выступить? Ну вот Герман и Алексей, организаторы, они же, как я не знаю, представители организации «Эксперимент», да, пригласили, говорят, мы соскучились по вас вдвоем, потому что Витя вроде бы так выступал. Но вдвоем вы выступали, уже был опыт у вас. Да, раза три, наверное. Тут? Да, или первый раз. Не, выступали несколько раз в Днепропетровске, месяц назад, 1 березня, мы спевали в Старом Осколе в Белгородской области, в России. Теж дуже доречний був концерт. Зараз от у вас. Добре, скажіть, це спільна програма якась, або вона просто цей концерт, ну, ви разом граєте, але кожен свої пісні, кожен свої авторські якісь роботи. Або у вас є якісь спільні роботи вже вдвох? Це наші авторські пісні, пісні на чиїсь тексти. Ну і, в принципі, ми з Льошою експромтом, щоб якось почати концерт, закінчити концерт. Ми от на ходу приїхали, ми сьогодні там зробимо якусь репетицію, там декілька пісень підготуємо, щоб почати і добре закінчити. Я вже казала, що мені дуже подобається ваш такий наївний спосіб, ну, маркетингу, таке слово, вибачте, за нього. Ви просто напередодні концерту кажете, ну, це буде хороший концерт. От скажіть, чим він буде хороший? Чому він хороший? Він буде щирий, в першу чергу. Тобто ми ні в якій мірі не награні, ми такі, як є в житті, зараз з вами, і такими стараємося бути і на сцені. Ну, приходиться трошки підлаштовуватись, тому що є концерти і для дітей, і для дорослих людей буває, там десь у будинках відпочинку або в будинках для людей похилого віку. Ну, слухайте, давайте ви... В першу чергу це щирим. Давайте ви зараз переконаєте мене не словом, а ділом. Я дуже хочу, я вже спочатку програми хочу, щоб ви зіграли. Що ви будете давай, грати, до речі? Давай, Віть. Що ви обрали? Пісня моя та Олекса Миколайчука, називається «Сонце з зорі». Така похідна,
десь в походах часто. Ми граємо, наші друзі грають. Ходять дні, ходять блудні, марять небо, нам на потне вітер шухнув. Все затихло, чути спів, не чути крику. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Бачиш ти, отам по полі, де гуляє пісня волі, ідем по краю, як по раю, з кожним кроком розквітаєм. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Візьму шкари я у торбу та пройдусь по рідним горбам, як натягну шаровари, полечу за сині хмари. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Сонце, зорі, нам то карта, ріки, гори, нам то хата. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Добре серце треба мати, щоб хотілося співати. Клас, слухайте, правда, щиро так запалили. Слухайте, я на що звернула увагу? Ну, ви з Франківщини, зрозуміло, а у вас дуже класне інтонування українською мовою. Ви добре? От вам... учитель. От учитель. А взагалі, от кажуть, що найбільш мелодійно. Ну, починався з малин, як все, як це, починав з того, що поли мил. У нього дома, в хаті. Ну, положено, учитель там посуду замінив. Це була плата за репетиторство? Ті, начищав туфлі, там подшивав ті, от, ті, там, воротничок. Ну, слушайте, говорять, український все-таки самий мілозвучний язик. Це правда? Вам зручно співати українською? Ні, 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 ні. А який удобніше піти? На якому язикі удобніше піти? Я прошу прощення. На білоруському, кстати, як у вас? Ну, на русском просто привычний. На русском певичні. Да, да, да. А білоруський, ви мені розказували, що у вас одна лучше петь на тому языке, на котором ти ж мислиш, на котором, как бы. Угу. Мені кажется, Вітю, наверное, так. Ну, в Україні трошки по-іншому, у нас все-таки більше двомовність, розумієш? Мені російською, ну, досить но легко. Ну, ти з Західної України, у тебе все-таки український. Ну, у мене українська рідна, я мислю українською, але мені легко співається російською. Я не відчуваю якогось дискомфорту. Угу. Навіть акцент пропадає, коли співаєш. І немає навіть порівняння, більше так, більше, не більше, так, російською, українською, краще. Ні, українською легше, мова нема, так. Так, рідна мова. От. Йому рідна російська, мені українська. Я все ж таки хочу спитати, ми трошки про це поговорили до початку ефіру. А як з білоруською? Ви громадянин Білорусі? До речі, як так вийшло, що ви громадянин Білорусі? Плохо. Одна, да, да, одна пісня. Як вообще получилось, що я так розумію, що ви, у вас і род, сім'я родом із Росії? Да, чому да, ви громадянин Білорусі? І... Переїхав в 6 років. Ну, так от воля случая сложилась, не вдаваясь в подробности. Ну, вот. Но в школе все 99%, ну, не знаю, 98%, может, говорят на русском языке в Беларуси. Да. То есть все-таки вам удобнее, понятнее и лучше петь на русском, на русском языке? На русском. Я правильно поняла. Ну, такого дискомфорта, такого каких-то совсем нету, если на белорусском или украинском. Вот. Но легче, то есть нету именно, как бы сказать, мысли, образа, то есть не настолько, конечно,
прицеплен к языку. Слушайте, ну я не могу, вы меня простите за этот вопрос, он немного будет, отойдем от музыки, но не могу я не спросить. Вы приехали из России, какие там сейчас настроения? Вы знаете, что очень тяжело воспринимать, многие рассказывают настроения, которые есть у родственников, у друзей. Вот что сейчас там в творческой среде? Я так думаю, что вы в творческой среде прежде всего, да, живете? Ну, не сказал бы, я даже как-то, какая-то, кто-то мне сказал, говорит, ты, конечно, не музыкант. Отвечает, то есть, ну, в группе паренек, Дима гармоист. Ну, там по музыке, может, я говорю, что я не музыкант. Он аж не понял сначала такой же. Я тоже. Да, да, да. То есть я не музыкант, то есть, ну, я как бы, то есть, ну, как идеолог, то есть, все-таки, то есть, мне, конечно, то есть, не скажу, я у меня творческих, я практически не общаюсь, музыку не слушаю, и как-то, то есть. Вот. Ну хорошо, просто. Да вообще, либо просто народный взгляд, общий, то есть. Да, ну вот. Потому что деятели культуры, честно говоря, то есть. Выйти бы из образа, то есть, ну понятно, он заманчивый, вот в образ люди вошли. Нарекли, да, вот так называемые звезды Путина, да, люди, которые каким-то образом там поддержали. А, да-да-да, я видел, кстати, вот в Украине те... вот этот, все, я понял, о чем речь, да. Я не только об этом, я видел там много-много фотографий, понятно. На самом деле, мне, возможно, даже интереснее, что говорят, я не знаю, в магазинах, на улице, в транспорте. Вот это лучше, может быть, как-то проще, то есть, сказать, что мы, да вот, в поезде тоже ехал, какие-то речи идут, но... Вам не хочется. Ну, это как-то, я не знаю, вот коротко даже не получается как-то сказать. Ну, как сказать, то есть, ну, народ все понимает, то есть, народ все понимает. Может, не так детально, конечно, вся эта закулисная игра, то есть, она может более такая, в деталях, кажется, дьявол прячется, да? Есть такая пословица, вот. Может, не настолько детально. Но в целом у народа мнение свое. Ну, и, конечно, есть. Конечно, есть свое мнение. Так было всегда. Вот. Ну, смотрите, вы сказали, что вам удобнее петь на русском, я очень хочу послушать. Давайте, пожалуйста. Я даже встану сейчас и сяду. Может, вам помочь? Даже гитара не нужна, я просто встану и сяду. Давайте, что вы будете играть? Стихи народные, музыка моя. Свадебная. Горы из-под камешка протекал серебряный ручей, потом ручью серебрё нам уходила, гуляла молодушка. Молодая молодушка, княгинина сваршенька, она ходила, да искала сад, вот светлого камешка лазуревого. Уже я не найду камешек самоцветной лазурева, я возьму этот камешек, я возьму этот камешек самоцветной лазурева, свои рученьки белые, свои ручки белые, отдам этот камешек, уже я мастеру серебрянику, мастер серебрянник, он польет этот камешек золото, кисень, персень, ставочку. Вашенька надену злат, перстень при марте, да, при месяце, да при своем здоровице. В марте месяце я надену злат, перстень при своей буйной головушке, при своем, да, милом дружке, при своих малых детушках. Уже я не найду камешек самоцветной лазурева, я возьму этот камешек, я возьму этот камешек самоцветной лазурева, свои рученьки белые, свои ручки белые, отдам этот камешек, уже я мастеру серебряннику, мастер серебрянник он. Польет этот камешек золото, персень, персень с дамочкой.
І з-под гори, з-под камішка, прорікав сережка, прорікав сережка, ручей. Здорово. Класс. Я теперь понимаю, почему Герман писал в группе ВКонтакте, созданной о том, что перед вашим концертом, что если засела какая-то неприятная вам песня, послушайте Алексея, послушайте, и все станет на свои места. Виктор, слушайте, Алексея, слушайте. И я больше не спрошу, почему ваш концерт хороший. Я теперь поняла. Мне теперь это совершенно ясно. Виктор, ну вы сегодня сказали, что поленились взять еще один свой родной, любимый инструмент, бандуру. Вы бандурист, да? Вы мне скажите, а какого плана песни вам легче играть? На гитаре? Какие на бандуре? И... Вот. Легше на гитаре. 6 струн легше, ніж 61. Але по красі, звичайно, тут ну, такий варіант спорний, дуже, дуже милозвучний. Гітара з бандури звучить, це, звісно, взагалі. Так. Це буде на концерті? Гітара і бандура? Так, так, так. Одна пісня є. Грам білоруську пісню. Саме білоруську, ту єдину, яка є ваша на гітарі. Так, так, так. Не єдина, в нього більше білоруська. Ні, яку я придумав на білоруському. А, вашого авторства, да, я зрозуміла. Як ви осваювали бандуру? Я плутаю з ким на російською, з ким українською. Спочатку я був кузнецом. Отак де-то примерно. Поступив в кобзарську школу. Київська область, Кагарлицький район, село Стрітівка. Єдиний навчальний заклад в Україні, де навчають хлопців кобзарському мистецтву. Зараз трошки там все по-іншому. Не просто грі на бандурі, а кобзарському мистецтву. Так, це вміння спілкуватися з людьми. Це, ну, по суті, можливість самому написати пісню, передати народні думки стисло в формі пісні і донести да, це все дуже іншим людям. Це, кстати. Ну, слухайте, для мене існування такої школи – така приємна несподіванка. А багато там учнів? Багато ну, хто зараз учнів? Випускників за 25 років приблизно трошки більше, ніж 200 чоловік. Ну, є хоча, хлопці, думаю, які порозлітались по світу, хтось став там солістом десь якихось оркестрів відомих українських, хтось в капелі бандуристів, хтось в політику навіть пішов, хтось там завідує фондом Вакарчука Святослава. От. А я вибрав такий шлях. Я їжу, співаю. Кобзар, що повинен робити? Крім того, що співати, гарно і грати. Ви кажете спілкуватися. Що, про що спілкуватися? Про життя. Про життя? Так. І в тому числі про політику. Про те, що відбувається і зараз, і попереджати людей по можливості. Тобто ви на концертах це робите? Спілкуєтесь? Так. Я багато жартую, я спілкуюсь на будь-які теми. Прошу задавати залу питання, хоч наголошую, що я не старий ще, і не мудрий, і не сивий, але так, щоб було легше, хай що це буде питають? Діалог, а не монолог. В основному більш такі біографічні якісь питання. Де я був, що бачив там, коли навчився грати на бандурі. А про ту ж політику, про любов, може, питаючись? Ні? Такого нема? Та буває так, буває все. Звичайно. Ну, легше про що відповідати? Ну, у вас є таке, що ну, вже вистачить про біографію? Ніяких компрометуючих питань. Ну, якщо ти живеш чесним життям, по суті, тяжко під тебе щось, якісь клини підбити. Тому, мабуть, таке питання. Або є конкретна відповідь, або можна сказати, ну я не можу відповісти, та й все. Ну, це буде чесніше, ніж щось придумав. Ну, кажуть, ну, кобзарі... Саме головне, скажи, бар де бандурі... Ні, ви кажіть, кажіть. Подождіть. Ні, не говоріть. Я як я можу. Бандуристи, барди, пісняри, пісні, яра пісня, як би, тобто, ну, сонячна, сердечна пісня, да? Тобто, це як би за традиції наші говорити. Ваши. Ну, наши, я имею в виду славянские, я конечно. Понимаю. То есть вот в этом единстве. Что-то подобное, вот как кобзарство. Закорные. Да, да, да. Кобзари, бандуристы, да, так, да, да. Все вот наша задача. Ну, это живет это вот так вот хотя бы. Живет. Что самое интересное, я как-то в книге, которую вычитал, барды России, там 100 бардов или 200, я не помню, да? А, 100 бардов вот России, 100 замков вот из этой серии книги. И там Высоцкий говорит, типа, есть, прям вот фраза Высоцкого, он все это прекрасно, кстати, знал, и многие барды это знают, говорит, вот, я как бы авторскую песню пою, я не бард, потому что барды это те, как бы, ну, как он их, как бы, параллель провел, это акыны. Ну, как бы он как бы с Казахстаном, ну, в ту сторону, да, с Востоком провел параллель. То есть это акыны, которые как бы вот поют, как бы, ну, традиция. Потому что акыны, если мы выполняем, это и там явная традиция, да, он сидит в халате, то есть на своем инструменте национальном. То есть мы точно так же вот традиционно, ну, естественно, в сучасности, как бы в настоящий момент, как. Вот вас тоже называют, Виктор, вас называют кобзарем, який ликует души.
Ну, по-перше, Кобзар це взагалі дуже почесно звучить для України і знаково. А багато душ, які потрібно лікувати, стає більше зараз. Та багато душ. Багато? Дуже багато, звичайно. А від чого лікувати душі потрібно українські? Від пропаганди. Ну, ви розумієте, ми живемо в такий насичений інформаційний час. Угу. Дуже багато хворих людей. Я не скажу на голову, душею, люди не співають. Не співають? Так, не співають. Чиститься душа, коли люди співають, розумієте? І у всіх є голос. Нет такого поняття, нет голоса. Он либо может быть либо зажат, но он есть в любом случае. Это слушайте, все... ну я почула всього лише дві пісні з вашої програми, і мені вже хочеться їх знати на пам'ять і співати потім з вами. А ми підберем. Да? Під ваш голос, під ваш вот стан. Наприклад? Да, під ваш стан. Ну, мені наш режисер підказав, що може «Червону руту». Це таке, знаєте, те, що знають, мабуть. Це пісня, яку в Україні краще знають, ніж національний гімн. І не тільки в Україні. Да. Останнім часом мені вже здається, що гімн знають усі. Ну, це а, точно. Гімн вивчила, це правда. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руту знайшла і мене шарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти. Повір, бо твоя врода, та є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, у забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Слухайте, клас, з вами дуже приємно співати. Я на цьому прощаюся. Я дуже вдячна, що ви прийшли. Було дуже класно спілкуватися. У вас енергетика шалена. Дякую за це. Програма «Пані та панове» з вами прощається. Дев'ятий канал також плекає думку про єдність України, багатонаціональною, багатомовною, суверенною, талановитою. У цьому нас сьогодні переконали Олексій Андрюхін, Віктор Пашник. Мене точно переконали. Я сподіваюся, що всю Україну колись переконають. Люблю вас, щасти!